Біфрен. Спокій за ясної голови. Ця година для вас в марафоні працюють команди «Фактів» та «Вікон». Вітаю. Хмельниччина оговтується від ракетних ударів. Напередодні ворог зруйнував кілька підстанцій, від яких отримували світло обласний центр та деякі громади. У самому Хмельницькому досі не ходять тролейбуси, бо немає напруги. Але воду та електрику дали практично в усі домівки 200-тисячного міста. Комунальники та бригади обленерго продовжують ремонтні роботи. Цілодобово працюють саме в Шепетівському районі, де було два прильоти по критичній інфраструктурі. Там досі без електрики. Хмельницький район. 2342 абонента не підключені. Це побутові абоненти, не юридичні. Юридичні всі підключені. Абоненти по Шепетівському району. 52 тисячі абонентів не підключені. Це набагато більше. А цієї ночі ворог продовжив атаку, застосовуючи іранські дрони «Камікадзе». Росіяни вже традиційно запускають безпілотники ближче до півночі. Їх зафіксували. На півдні до другої ночі повітряні сили на Миколаївщині знищили 11 шахедів. Ще три приземлили інші підрозділи Сил оборони. Два шахеди прорвалися з південного напрямку, але їх виявили та розтрощили зенітники на сході та півночі країни. Загалом збито 16 іранських дронів. Військові знищили один ворожий безпілотник над Дніпропетровщиною, звітує повітряне командування «Схід». Приземлили апарат під час нічної атаки по Нікопольському району. Після нетривалої паузи росіяни знову почали тероризувати мирний район, зокрема, з реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії. Вночі гатили по Марганецькій громаді. Там обійшлося без постраждалих. А сьогодні вранці росіяни вдарили по Нікополю. Є руйнування та, за попередніми даними, 5 травмованих, один у важкому стані. Двоє людей їхали в машині, коли поруч розірвався російський снаряд. Нині рятувальники обстежують територію міста, шукають і знешкоджують російські касетні боєприпаси. Внаслідок обстрілів у місті понівечені будинки, дитячий садок та три приватних підприємства. Наразі наслідки події уточнюються. І от щойно надійшла інформація про те, що в Росії черговий літак приземлився на житловий двоповерховий будинок. Сталося це в Іркутську. Ймовірно, впав винищувач Су-30. Інформації про жертв поки не надходило. Это что, я понять не могу, как будто упало что-то. Ой, божечки. Моторошне вбивство посеред двору житлової багатоповерхівки у Києві. Напередодні суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави трьом чоловікам, які на парковці житлового комплексу розстріляли українського військового. Наші журналісти поспілкувалися з побратимом загиблого. Всеволод Треннєв розповів, конфлікт трапився посеред дня. Троє молодиків спортивної статури після суперечки накинулись на Олексія Щербину та почали бити. Це добре видно на кадрах з камер відеоспостереження. Утім, через таємницю слідства адвокати поки не оприлюднюють запис. Згодом військовий дістав травматичний пістолет і зробив постріл в повітря. Це змусило нападників утекти. Утім, за мить вони повернулися з вогнепальною зброєю та зробили три постріли в чоловіка. Я вважаю взагалі, що це замах на життя і це свідоме було їхнє рішення, без варіантів. Вони акуратно після себе прибрали, тобто вони не просто поїхали. Тобто вони що, там гільзи позбирали? Вони гільзи позбирали, так. Вони зібрали гільзи, сіли в автомобіль і, як ні в чому не бувало, виїхали з двору. При тому, що вони так само в цьому будинку живуть. Олексій Щербина був українським добровольцем, готував документи на мобілізацію. У чоловіка залишилась дружина та двоє дітей. Після судового засідання побратими оприлюднили і перелік імен підозрюваних. Усі з них раніше мали проблеми із законом. Дехто вже був засуджений. Працівники Київського міського пологового будинку номер 3 скаржаться на звільнення та відправлення у простій. Мовляв, керівництво закладу почало відправляти кваліфікованих спеціалістів у вимушені відпустки. Згодом частині прийшло повідомлення про звільнення, решта – у простої. Втім, пов'язують лікарі це з тим, що перед великим вторгненням, коли мали відбутися перевибори директора, понад сотня працівників підписали звернення
протидії адміністрації. Керівництво Шпологового пояснює, звільнення вимушені, адже з початком війни поменшало роботи. Третій київський пологовий факти знімали на початку березня. Тоді російські окупанти були вже на підступах Києва. Та попри це, тут цілодобово працювали лікарі. Під сиренами та обстрілами в бомбосховищі народжували жінки. Найстрашніший період витримали, та нині у пологовому конфлікт між адміністрацією закладу та працівниками. Останні навіть скликали прес-конференцію. Кажуть, майже третину персоналу керівництво відправило у простій. 20 кваліфікованих лікарів, які працювали, зокрема, і в березні. Зні звільняють. Під скорочення потрапив і завідувач відділення Сергій Бакшеєв. А перед тим, каже, невідомі сили міць його вигнали з лікарні. Грубою російською мовою сказали, щоб я не писав свої пости у Фейсбуці. А до цього часу в мене не було жодного поста про адміністрацію. В середині березня, на мій день народження, мене зняли з завідування і потім відправили у простій. Сказали, що ми не нуждаємося в ваших послугах. За словами лікарів, які прийшли на прес-конференцію, почалося все до 24 лютого. Мовляв, у січні у директора лікарні закінчився другий термін перебування на посаді. Перед конкурсом серед трудового колективу обирали учасників конкурсної комісії. Наше керівництво вирішило шляхом залякування персоналу та підтасовкою голосів просунути на ці кандидатури тих представників, кого хотіли. Але так сталося, що колектив не побоявся висловити свою громадську позицію. Ми написали колективне звернення до різних державних органів з мольбою про допомогу. І після цього у нашої адміністрації з'явилися списки тих працівників, які підписали це звернення. І саме з цих списків і зараз звільняються люди. За словами керівниці профспілки, зараз звільняють 20 людей, ще 140 у вимушених відпустках. Під скорочення потрапив акушер-гінеколог, батько 7 дітей Олег Карповець. Травня місяця я знаходжусь вже в простої, так називаємо простої. Ну, тобто і не звільнений, але я знаходжусь в простої. Мінімальна оплата там йде. 4 жовтня це повідомлення прийшло, що з 5 грудня мене звільняють. Керівник пологового Назарій Гичка звільнення персоналу аргументує скороченням пологів. На третину, мовляв, заклад вимушено реорганізовують. Я, як керівник, виконую свою функцію. Я приймаю управлінське рішення для збереження роботи підприємства. Я можу не звільняти нікого. Через 2-3 місяці не буде зарплати, не виплата зарплати місяць, 2-3 банкрутство. Скільки працівників у вимушених відпустках, каже, не знає. Те, що звільняють працівників, які підписалися проти адміністрації, заперечує. Скільки там підписантів? 105. Звільнено 23 особи. Ще є питання? А інші не знають. І от Віталій Фоменко там теж підписаний, напевно, є. Він не звільнений. Там багато працівників. Вони працюють зараз чи просто? Вони працюють? Всі. Не всі. Ну, я не можу сказати, чи всі працюють, чи не всі працюють. Я не можу сказати, я не маю списку. Батько 7 дітей за 2021 рік прийняв 11 пологів. 20-30 пологів в місяць – це є нормальне число. У департаменті охорони здоров'я КМДА на запит фактів відповіли. Третій пологовий – це комунальне некомерційне підприємство. Кадрові питання – це компетенція директора цього пологового, тож втручатися не можуть. Тим часом лікарі, яких звільняють, наполягають на проведенні незалежного аудиту діяльності закладу. Наталя Кулик, Максим Костенко, Факти СІТВ, Єдині новини. Окупанти вивозять жителів Херсонщини до анексованого Криму, повідомляють про це самі загарбники у своїх телеграм-каналах. Зокрема, відомо, що під час поїздки збройні бойовики не дозволяли українцям виходити з автобусів, аж поки їх не довезли до Анапи. Такі дії швидше нагадують не евакуацію, а депортацію, запевняють правозахисники та закликають усіх, хто став жертвою таких дій, не мовчати, щоб кожен злочин згодом можна було зафіксувати та розслідувати. Білорусь повністю закрила доступ до відео з камер на дорогах.
Подібна ситуація в країні була приблизно за місяць до початку великого вторгнення в Україну, зазначають місцеві пабліки. Загалом рішення подивитися відео з дорожніх камер можна було на сайті відстеження шляхового покриття, але його вимкнули ще на початку Великої війни. Втім, зберігалася можливість перегляду через сайт погоди, але напередодні доступ до цієї функції теж відключили. Експерти пропускають це для того, щоб не можна було відстежувати переміщення військової техніки та особового складу. У Білорусі триває прихована мобілізація та продовжують прибувати російські війська. Загроза повторного нападу з того боку зберігається. Колишня резиденція екс-президента-втікача Віктора Януковича Межигір'я уже невдовзі може стати парком-пам'яткою садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення. Таке рішення ухвалив Кабмін ще влітку, а історики та дослідники вважають, що цього замало. І Межигір'я має отримати статус заповідника, щоб археологи могли розпочати там розкопки. Тоді територія, що асоціюється із золотими унітазами та страусами, здивує знахідками від часів язичництва до козацтва. Ми зараз стоїмо в центрі храма Преображення Господнього. На цьому місці згоріло три дерев'яні храми. І царський уряд, побудувавши кам'яну будівлю храма, в 1934 році більшовики його взірвали. Геннадій уже понад 15 років досліджує Межигір'я. Чоловік показує нам територію, де колись стояв великий монастир і собор. Чоловік розповідає, це місце було мекою для козаків. На пагорбах понад 1500 козацьких поховань. Натхненний красою природи цю місцину описував і Тарас Шевченко. І ходив Шевченко по людях з олівцем і з зошитом. Все, що йому розповідали, він все це записував свій в зошит. І коли він був на засланні 1847 року, з цього зошита Тарас пише поему «Чернець». Поема «Чернець» написана з оцього гектарчика земельки, де ми зараз з вами стоїмо. Краєзнавець переконаний, археологічні розкопки на цьому місці можуть підняти на гора не лише безцінні артефакти, а й допомогти українцям краще пізнати себе та свою історію. Утім, нині Межигір'ю хочуть надати статус парку пам'ятки садово-паркового мистецтва, а це не передбачає проведення таких серйозних досліджень. Тож активісти пропонують змінити своє рішення, визнати територію заповідною та розпочати її дослідження. Ми мусимо показати сучасному поколінню, що тут було. І от сьогоднішня дискусія, яку ми ведемо з урядовцями, на що робити з Межигір'ям. Наша позиція істориків, краєзнавців, фахівців наступна. Це мусить бути національний заповідник. Цей національний заповідник повинен залучити найкращих краєзнавців, істориків. Національний заповідник дає можливість нам провести розкопки. Це вкрай важливо у час, коли, маніпулюючи фактами та розповідаючи нісенітниці, начебто Україну створив Ленін, Путін виправдовує збройну агресію. Тож краєзнавці наперед відповідають депутатам-скептикам, які можуть заявити, ніби це питання зараз не на часі. Це не на часі діда пам'ятати, чи бабусю свою знати, чи не на часі батька пам'ятати. Про що не на часі? Як не на часі? Черчиллю, коли принесли бумагу, бумаги на підпис бюджету, то він побачив, що нема в графі культура коштів, то він спитав, а чого нема? Так у нас війна, так почекайте, а ми для чого воюємо? А для чого ми сьогодні воюємо? Та переконані, якщо українці перестануть дивитися на Межигір'я, як на вершину несмаку із золотими унітазами, через тривале проживання на цій території екс-президента-втікача Януковича, то ця територія стане справжнім українським Єрусалимом. Це унікальна місцина, ідеально підходить для того, щоб побудувати в Україні, щоб мати в Україні пантеон національної слави. Не парк слави на Печерській, де герої Радянського Союзу, а наші національні герої, кращого місця не знайдеш. А це водночас вплине на розвиток як внутрішнього, так і зовнішнього туризму. Жодна економіка не розвивається поза культурою. На жаль, ми тільки зараз повертаємося до того, щоб усвідомити це значення моралі, духу народу. Наразі документ, який має визначити долю Межигір'я, чекає на підпис президента. Тож історики сподіваються, що це питання не лишиться непоміченим і не припадатиме пилом у чиновницьких кабінетах. Костянтин Мельников, Володимир Коваленко, Факти СІТВ, єдині новини.